Прогноз погоди на 6 березня. На Буковині хмарно з проясненням невеликий дощ вночі місцями з мокрим снігом. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0,5 тепла. В горах від 2 морозу до 3 градусів тепла. Денна температура 3 градусів тепла. У Чернівцях хмарно з проясненням, невеликий дощ, вночі та вранці слабкий туман, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду, температура повітря вночі 1-3 тепла, в день 4-6 градусів з плюсом. Прогноз погоди наданий Чернівецьким гідрометеоцентром.